Дніпровський будинок мистецтв запрошує містян до нас на Філософську 23 на виставку карикатуристів. Ця виставка створена з робіт художників з 8 країн світу. Тут представлені і Чехія, і Литва, і Ізраїль, США, Португалія і, звісно, наша рідна Україна. Знаєте, що саме найдивовижне? Що всі ці люди, як один, підтримують нашу країну і прагнуть, щоб ми продовжили своє життя в щасливій, вільній країні. Приходьте, подивіться і посміхніться.